Я знаю дуже багато людей, які не являються власниками автомобіля Tesla, але при цьому просто боготворять цю компанію. І зараз я вирішив на власному досвіді перевірити, чи крута ця тачка і що вона взагалі собі представляє. Продано за 110 000 доларів. Залишилось провести приблизно 400 весіль або 1500 концертів зробити, і можна дозволити собі цю машину. Ти подумав, саме зробили? Ні, багажник, що є, внутрі, звісно, такий. Небольшой. Небольшой? О, хороший, такий класний. Погріб. Якщо скласти ці сидіння, то можна, в принципі, в комплект колонок помістити, якраз мені підходить. Все, що відбувається з автомобілем, відображається ось тут. Воздушний фільтр во всю длину. Ну, ми що картошки можна вкинути? Да. Раді. Там на днях медом торгували з Теслою возле этого Одеса Карков. Правильний мед. Там ліса Альфарда этого. Ілон Маск сказав, що Tesla Model X – це його велика помилка. Я до кінця не розумію, чому, тому що на перший погляд вона просто шикарно виглядає. І дивишся і облизуєшся на таку машину. Круто! Для мене це ідеальний варіант, тому що кіт білий, постійно білу шерсть розкидає по дому. І білий салон – це ідеально для мене. Не буде котячої шерсті видно. Сідаю в третій ряд. В принципі, якщо дуже треба помістити, це можна. Але тіснувато. Але третій ряд. Когда можно тройку будет купить в Украине? В ближайшее время. Прогноз. В ближайшее время тройки не будет. И зачем нужна тройка, если есть Model S? Ну, и зачем нужно... Типа, если бюджет там, допустим, не 60 000 долларов, а 30 есть. Ну, на данный момент тройка продается по цене 70 000. Ага. Удивительно, но факт. А Model S продается по цене 35. Ну, реально цифры, за которых можно купить. Mm. Вот поэтому я бы больше рассчитывал на Model S. Ну, тем более, она и приятнее. Друзі, я просто в захваті від автомобіля Tesla Model X. Вона естетична, вона красива, вона швидка, вона недоступна. І в мене просто немає слів. Я просто в захваті. Я дякую Tesla Service Kyiv.ua за можливість покататися на цьому автомобілі, за можливість доторкнутися до мрії. Посилання на їх канал я залишу в описі цього відео. Ви також підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх і побачимося в наступному влозі.